Затримали крадіїв, загасили пожежі, священник з наркотиками. Про ці події в Запоріжжі області – далі коротко. Важко уявити, але й священнослужитель може виявитися наркозалежним. Правоохоронці затримали єромонаха Свято-Андріївського кафедрального собору Іліодора в миру Євгена Кугатова. Він отримав посилку у поштовому відділенні, в якій містилися амфетамін і метаномін у великій кількості. За нею він приїхав з протоієреєм Євгеном Квальшем. На місці їх затримали. Зі своєю позицією виступив митрополіт Лука, кліриком єпархії якого є Іліодор. Він заявив, що знав про залежність, але намагався допомогти. Тепер, за словами Луки, на Кугатова чекають всі необхідні дисциплінарні заходи, і також він має відповісти за законом. Затримали й квартирних крадіїв. Група з трьох осіб, мешканці Мелітополя 90-го, 97-го і 2001-го років народження, підбирали ключі до замків, проникали до квартири і виносили чуже майно. Після одного з таких рейдів на проспекті Богдана Хмельницького їх затримали на місці крадіжки і підозрюють у скоєнні 5 аналогічних злочинів. А ще в Мелітополі згоріла машина. На проспекті 50-річчя Перемоги спалахнув моторний відсік Ланоса. Причина пожежі встановлюється. Натомість у Бердянську ймовірною причиною пожежі могло стати коротке замикання електропроводки. Але там палали літня кухня і гараж на загальній площі 80 квадратних метрів. Рятувальникам довелося добряче попрацювати. З моменту виклику до повної ліквідації загоряння минуло близько 2 годин.